Доброго дня всім, хто переглядає мій канал. Сьогодні я хочу поговорити про таку рослину, як кульбаба. Адже тепер вона якраз масово зацвіла. Отож, кульбаба лікарська, годувальничок лікарственний, Тараксакум офіціналі. Його золотисті квіти вкривають в травні узбіччя доріг, окраїни полів, світяться поміж зеленими травами серед лук, випасів та ливат. Це одна із самих звичайних рослин, відома чи не кожному жителі як сільської місцевості, так і міщанам. Проте в цій такій знайомій рослині міститься потужна цілюща сила. Адже як в листі, так і в коренях кульбаби присутній цілий ряд таких корисних для людини речовин. Так у листі містяться вітаміни С, В2, Е, ПП, каротин. Є тут також альфа-токоферол, солі кальцію та фосфору, холін, сапоніни, смола, гірка речовина та тараксантин. А корені кульбами, поміж іншого, містять інулін – речовину, що допомагає при цукровому діабеті, а також сприяє нормалізації розвитку корисної мікрофлори в кишківнику. Вміст інуліну в коренях кульбаби сягає восени більш як 40%. Для порівняння, в коренях цикорію вміст інуліну рідко перевищує 30%. В науковій медицині кульбаби використовуються для покращення апетиту, збільшення виділення жовчі та як проносний засіб. В народній медицині кульбабу, перш за все, застосовують при хворобах печінки і жовчного міхура, гастриті з пониженою секреторною функцією, захворюваннях нирок та сечового міхура. Також кульбаба допоможе при атеросклерозі, діабеті другого типу, а також при порушенні обміну речовин, що виявляється в появі на шкірі висипів фурункульозу. Відомий башкирський травознавець та письменник Рім Ахмедов радив приймати порошок сушеного кореня кульбаби по неповній чайній ложці 3-4 рази на день перед їдою. Ось що він зазначає, цитата. Зазвичай цей засіб при тривалому прийомі лічить атеросклероз, але є й інша важлива сторона. Порошок підсилює виділення шкідливих речовин з організму, допомагає при токсичному ураженні печінки. Кульбаба корисна не тільки печіночникам. Вона позитивно впливає на водно-сольовий обмін, тонізує нервову систему, сприяє відновлювальним процесам після інсультів, а досліди підтверджують її протипухлинну дію, особливо при раку печінки. Лікують кульбабою і інші серйозні хвороби. В Китаї, наприклад, її прописують при запаленні лімфатичних залоз. У Франції рекомендують приймати віджати із молодого листя сік для покращення вмісту крові. Препарати кульбаби покращують роботу підшлункової залози і підвищують виділення інсуліну. Древні лікарі виводили молочним соком більмо ока, печіночні плями на шкірі. Кінець цитати. Крім порошку із кореня кульбаби, можна приймати і водяний препарат з коренів, а також з листя. Так, якщо користуватися коренем, то потрібно робити відвар. Листя ж приймати найкраще у вигляді напару. Столову ложку коренів кип'ятять у склянці води на протязі 15 хвилин. Потім дають охолонути і приймають по третій частині склянки тричі на день за 15 хвилин перед їдою. Столову ложку сухого листя заливають склянкою окропу і настоюють в термосі на протязі 2 годин. Приймають також по третій частині склянки невдовзі перед їдою. А ще відомо, що з молодого листя кульбаби можна робити салат, щоб поповнити організм запасами вітамінів, що суттєво зменшилися за зимовий період. Тільки бажано листя перед використанням вимочити у підсоленій воді на протязі 20-30 хвилин. Це значно зменшить гіркоту листя. Потрібно мати на увазі, що кульбаба має здатність всотувати в себе із оточуючого середовища різні токсини, що виділяються, наприклад, викидами автотранспорту або промисловістю. Тому збирати рослину потрібно в екологічно чистих зонах, подалі від автотрас, залізниць та промислових підприємств. А на цьому я буду закінчувати свій коротенький нарис. Всім, хто цікавиться лікарськими рослинами, пропоную поставити лайк та підписатися на мій канал. Тут ви знаєте ще багато корисного про природну зелену аптеку. До побачення і до зустрічі!